Сьогодні хочу показати вам підставки на підвіконня для фіалочок. Тобто для невеличких квітів, ну, такі як фіалки, або будь-які інші подібні. Всі вони в чорному золотому кольорі, хоч можна замовити в будь-якому кольорі, там, в білому слонова кіска та будь який інший. Вони всі з чашами невеличкими або 13 см, або 15 см. Та на будь-яке підвиконня на вузьке там 13-14-15 см, або на більш широке так також вони або на глухий проєм вікна, або на все вікно, яке у вас є. Замовити можна у нас на сайті maniacs.com.ua Замовляйте, будемо раді вам зробити таку підставку.